Соціальний тиск через пости, перепости, лайки та дизлайки. Хто б міг подумати, але через соцмережі можна відновити справедливість, домогтися свого та навіть високопосадовців змусити діяти. А конкретні історії – тому доказ. Як завжди, я зайшла у соціальні мережі. Побачила, що у Фейсбук активно постять оголошення начебто від поліцейських Одеси. Людей обурив текст, де жителів закликають не телефонувати у поліцію, якщо їх пограбували. Першим фотооголошення на своїй сторінці розмістив Андрій Куриць. Это объявление сделало мой вечер. Винний у скоєному знайден. Це ви. Саме ви не зачинили двері до вашого двору. Цим ви спонукали злочинців до кражі. Зрештою, у вас та ваших сусідів зникають речі, гроші. Будьте пильні. Пост з оголошенням нібито від поліцейських викликав неабиякий резонанс. Тільки допис Андрія Курися репостнули близько 600 людей. Вони почали ставити так звані емодзі, вимагати пояснень від Національної поліції Одеси. І що ви думаєте, на пост у Фейсбук відреагував сам начальник головного управління Нацполіції в Одеській області Дмитро Головін та речник Одеської поліції Дмитро Форостяк. Вони пояснили ситуацію. Послухаємо. Соцмережами поширюється дивний фейк, мета якого – підрив довіри до правоохоронної системи. У тому, що до діяльності поліції прикута увага, суспільства немає нічого поганого, скоріше навпаки. Але у цьому випадку дивно, що навіть люди, які ніби при пам'яті та свідомості поширюють цей фотошоп та навіть намагаються навколо цього фейку якусь дискусію розпочати. Люди, остановітесь! Також правоохоронці звернули увагу, що департаменту Нацполіції Одеси, яке написано в оголошенні, немає. Та погодьтесь, головне, що поліцейські відреагували на обурення людей у соціальних мережах і самі у Фейсбук розставили усі крапки над «і». Як змусити відомий на весь світ бренд одягу вибачатися? Більше того, зняти з продажу одяг, у який вклали, я впевнена, кругленьку суму. Наступна історія показала, варто писати у соцмережах. Стаб Adidas. Під таким хештегом у Фейсбуці і Твіттері активно почали з'являтися осудливі дописи. Спочатку Литва, а потім і весь світ, у тому числі українці, просто вибухнули обуренням. А неабияк розлютило користувачів мережі нове плаття від компанії Adidas з гербом Радянського Союзу та написом «СРСР» на грудях. Ось кілька коментарів з Твіттера. Нова гаряча лінія одягу від німецького «Адідас» на тему СРСР. Чом би не запустити ще лінію з нацистською символікою? Адже Другу світову війну розпочали дві країни. Не дивно, що німецька компанія також рекламує ностальгію за радянським режимом державного терору, який існував з 1922 по 1991. Яка чудова ідея, «Адідас». Пропоную, а чом би ще не почати продавати нацистську уніформу? Згодом на нову колекцію, присвячену Чемпіонату світу з футболу, відреагували і в нашому Інституті національної пам'яті. Послухаємо, що написали у Фейсбук. До дочірнього підприємства «Adidas Україна» направлено лист з нагадуванням про заборону поширення в Україні продукції з символами тоталітарного режиму. Так, витримати громадського тиску бізнесмени не змогли. Після тисячі постів у Twitter, Facebook компанія Adidas визнала помилку і відмовилася від нової колекції. Сайту видалила плаття з надписом «СРСР». Цей товар більше недоступний. Свого вдалося домогтися тільки після масового обурення у соціальних мережах. Ось на яку потужну силу здатен, здавалося б, просто пост у соцмережах. І на сам кінець про те, як звичайний дніпрянин через Фейсбук достукався до керівництва відомого інтернет-провайдеру. Річ у тім, що Роман Сердюк на своїй сторінці у Фейсбук розмістив обурливий пост. Вдома у нього зник інтернет, подзвонив до провайдера, що там відповіли «слухайте». В данный момент по вашему адресу присутствует глобальная проблема. Ожидайте, в кратчайшие сроки наши специалисты устранят неисправность. Извинения принимаю, жду, но нельзя ли отвечать примерно так? В данный момент у вас оборвался кабель, нам на это потребуется 3 часа. Здавалося б, проблема дійсно не глобальна. Та от автор допису затегав директора компанії «Фрегат» Сергія Шишкіна. Той, вочевидь, інформацію своїм передав, і вони одразу ж відписалися під постом дніпрянина. Прошу. Спасибо за обращение. Причины действительно могут быть весьма разные, начиная от простого отключения электроэнергии, заканчивая сложностью с каналами у вышестоящего провайдера. Пожелания ваши учтем. Знаєте, завдяки соцмережам можна вплинути на ситуацію, а також достукатися і до бізнесменів, і до перших осіб держави. Декілька слів у Фейсбук чи Твіттер, фото в Інстаграм або відео в Ютуб. Кілька хвилин у соцмережах і все може змінитися.
Пам'ятайте, соціальний тиск – це ми.